Карел Чапек. Війна з саламандрами. Свято в Новому Страшиці. Пан Повондра, швейцар у домі Бонді, саме був у відпустці у своєму рідному місті. Другого дня мало бути храмове свято, і коли пан Повондра вранці вийшов на вулицю, ведучи за руку свого 8-річного сина Франтіка, по всьому Новому Страшиці пахло пирогами, а на вулицях так і мелькали жінки та дівчата, що несли сирі пироги до пекаря. На Майдані вже поставили свої лотки два кондитери – один торговець склом та порцеляною і одна голосиста дама, що продавала всіляку галантерею. Було там ще й велике брезентове шатро. Мершавенький чоловічок, стоячи на драбинці, саме прилаштовував над входом вивіску. Пан Повондра зупинився подивитися, що ж це має бути. Щуплявенький чоловічок зліз із драбинки і вдоволено задивився на щойно почеплену вивіску. І пан Повондра здивовано прочитав: «Капітан Ван Тох та його дресировані саламандри». Пан Повондра згадав кремезного, опасистого чоловіка в капітанському кашкеті, якого він колись упустив до пана Бонді. «От до чого докотився, бідолаха!» – з жалем подумав швейцар. «Капітан, а мусить їздити по світі з якимось нікчемним цирком. А такий же показний, здоровий чолов'яга був. Треба його побачити», – співчутливо сказав собі пан Повондра. Тим часом чоловічок почепив біля виходу до шатра ще одну вивіску. «Ящери, що вміють говорити! Нечувана наукова сенсація! Вхід – 2 крони, дітям у супроводі батьків – 1 крона». Пан Повондра завагався. 2 крони і крона за хлопця – трохи забагато. Але Франтік добре вчиться, а знати чужоземних тварин потрібно для освіти. Задля освіти пан Повондра здатен був на деякі жертви, а тому підійшов до низенького щуплявого чоловічка. «Слухайте, приятелю», – сказав він, – «я б хотів побалакати з капітаном Ван Тохом». Чоловічок випнув груди в смугастій майці. «Це я, добродію». «Ви капітан Ван Тох?» – здивувався пан Повондра. «Так», – відповів чоловічок і показав витатуюваний на руці в нього якір. Пан Повондра розгублено покліпав очима. «Невже капітан так сох? Та ні, не може бути!» «Я знаю капітана Ван Тоха особисто», – сказав він. «Я Повондра». «А, це інша річ», – відказав чоловічок. «Але наші саламандри справді від капітана Ван Тоха, добродію. Справжні австралійські ящери з гарантією. Будь ласка, заходьте. Саме починається велика вистава», – розсипався він, піднімаючи полотнище на вході. «Ходімо, Франтіку», – сказав Повондра батько і ввійшов до шатра. За невеличкий столик поквапно сіла навдивовижу дебела й опасиста жінка. «Чудна парочка», – подивувався пан Повондра, платячи свої 3 крони. В шатрі не було нічого, тільки стояла бляшана ванна і чимось неприємно тхнуло. «А де ж ваші саламандри?» – спитав пан Повондра. «Ан у ванні», – байдуже відповіла гігантська дама. «Не бійся, Франтіку», – сказав Повондра батько і підійшов до ванни. Там безживно лежало у воді щось чорне, завбільшки зі старого сома, тільки шкіра на потилиці в нього ледь підіймалася і опадала. «Оце є та допотопна саламандра, що про неї писали в газетах», – повчальним тоном промовив Повондра батько, намагаючись не показати свого розчарування. «Знову попався на гачок», – думав він, – «але нащо про це знати хлопцеві? А шкода 3 крон». «Тату, а чого вона у воді?» – спитав Франтік. «Бо саламандри живуть у воді». «Тату, а що вона їсть?» «Рибу і всяку таку всячину», – відповів Повондра батько. «Мусить же вона щось їсти». «А чого вона така бридка?» – допитувався Франтік. Пан Повондра вже не знав, що сказати, але в ту мить до шатра увійшов мершавий чоловічок. «Прошу вас, дами й панове!» – хрипким голосом почав він. «То у вас вона тільки одна?» – докірливо спитав пан Повондра. «Якби їх хоча б 2, не так би жалко було грошей», – думав він. «Друга здохла», – відказав чоловічок.
«Отже, дами й панове, перед вами славнозвісний Андріаш, рідкісний і отруйний ящер з австралійських островів. У себе на батьківщині він досягає людського зросту і ходить на двох ногах». «Ну, бо!» – сказав він і штрикнув дубцем те безживне чорне створіння, що нерухомо лежало у ванні. Воно заворушилось і на силу підвелося з води. Франтік відсахнувся, але пан Повондра стиснув його руку. «Не бійся, я коло тебе». Створіння вже стояло на задніх лапах, а передніми лапками спиралося на край ванни. Чорна паща хапала повітря, зябра на потилиці конвульсивно здригалися. Шкіра на ньому обвисла, пообдирана до крові, вся в бородавках. Булькаті жаб'ячі очі час від часу якось болісно затягувалися плівкою нижніх повік. «Як бачите, дами й панове, – захриплим голосом провадив чоловічок, – ця тварина живе у воді, тому вона має зябра. А щоб могла дихати, коли виходить на берег, ще й легені. На задніх лапах у неї по 5 пальців, на передніх – по 4. І вона вміє брати ними різні предмети. На, візьми!» Тварина затиснула в пальцях дубець і піднесла його перед собою, немов якийсь блазенський жезл. «Вона вміє також зав'язувати вузол на мотузці», – сказав чоловічок, забрав у тварини паличку і подав їй брудний уривок шворки. Саламандра хвильку подержала ту шворку в лапах, а потім справді зав'язала на ній вузлик. «Уміє також бити в барабан і танцювати», – прохрипів чоловічок і подав тварині дитячий барабан і паличку. Саламандра кілька разів ударила в барабан і покрутила верхньою половиною тулуба. Паличка випала в неї з лапки. «Я тобі дам, паскудо!» – гримнув чоловічок і виловив паличку з води. Потім додав урочисто піднесеним голосом. «Ця тварина така розумна і здібна, що вміє говорити по-людському!» І заплескав у долоні. «Гутен морген!» – прорипіла тварина, болісно кліпнувши нижніми повіками. «Добрий день!» «Що треба сказати шановному панству?» – суворо спитав чоловічок. «Ласкаво просимо!» – вклонилася саламандра. Її зябра конвульсивно стискалися. «Вількомен, бенвенуті!» «Рахувати вмієш?» «Умію!» «Скільки буде 6 разів по 7?» 42! – зусиллям проквакала саламандра. «От бачиш, Франтіку, як гарно рахує!» – повчально зауважив синові пан Повондра. «Дами й панове!» – хрипів далі чоловічок. «Можете самі ставити йому запитання?» «Ну, спитай щось у неї, Франтіку!» – підохотив сина пан Повондра. Франтік розгублено замулявся. «Скільки буде 8 помножити на 9?» – нарешті видушив він із себе. Очевидно, це запитання здавалось йому найважчим з усіх можливих. Саламандра повільно кліпнула очима. 72. «Який сьогодні день?» – спитав і пан Повондра. «Субота», – відповіла тварина. Пан Повондра в подиві покрутив головою. «Справді як людина? А як називається це місто?» Саламандра розкрила пащу і заплющила очі. «Вона вже втомилася», – квапливо пояснив чоловічок. «Що треба сказати панству?» Саламандра вклонилась. «Моє шанування, щиро дякую, бувайте здорові, до побачення». І вмить пірнула у воду. «Це справді диво!» – чудовано промовив пан Повондра. Але оскільки 3 крони великі гроші, все ж таки додав. «А більше у вас нема чого показати дитині?» Чоловічок розгублено покусав себе за нижню губу. «Це все. Раніше у мене були ще мавпи, але з ними таке вийшло», – промимрив він. «Хіба що дружину вам показати. Вона колись була найгладша жінка в світі. Марушко, йди ну сюди!» Марушка насилу підвелася зі стільця. «Чого тобі? Покажися панству, Марушко!» Найгладша жінка в світі кокетливо схилила голову на бік, виставила одну ногу вперед і підсмикнула спідницю вище коліна, відкривши червону вовняну панчоху, яка обтягувала щось розпухле, товсте, мов свинячий окіст. «Об'єм ноги вгорі 84 сантиметри», – пояснив щуплявий чоловічок.
Але за нинішньої конкуренції Марушка вже не найгладша жінка в світі. Пан Повондра потяг приголомшеного Франтіка на двір. «На все добре!» – прорипіло з ванни. «Приходьте ще, auf Wiedersehen!» «Ну що, Франтіку, цікаво було?» – спитав пан Повондра вже на дворі. «Цікаво!» – відповів Франтік. «Тату, а чого в цієї тітки червоні панчохи?» Про людо ящерів. Якби ми сказали, що в ті дні не писали і не говорили ні про що, окрім самих саламандр, які вміють говорити, це, звичайно, було б перебільшення. Бо говорили і писали також і про майбутню війну, про економічну кризу, про футбол, про вітаміни і про моду. Одначе й про саламандри, які вміють говорити, писалося дуже багато. А головне – зовсім не по-науковому. Тому один видатний учений, професор Бренського університету Володимир Угер, послав до Лідових новин статтю, в якій відзначав, що гадана здатність Андріаса Шейцері членороздільно говорити, тобто, власне, повторювати як папуга почуті слова, з наукової точки зору далеко не така цікава, як деякі інші питання, що стосуються цієї незвичайної амфібії. Наукова загадка Андріаса Шейцері полягала зовсім в іншому – наприклад, звідки він узявся? Де його первісна батьківщина, в якій він пережив цілі геологічні періоди? Чому він так довго лишався невідомим науці, а тоді раптом виявилося, що цей зоологічний вид дуже поширений майже в усій екваторіальній зоні Тихого океану? Як видно, останнім часом він розмножується надзвичайно швидко. Де взялася ця дивовижна життєва сила в прастарому створінні з третинного періоду – яке до недавніх часів існувало приховано, найімовірніше вкрай спорадично, а може й у географічній ізоляції. Можливо, життєві умови цієї допотопної саламандри змінились у біологічно сприятливому напрямку, і для рідкісного міоцинованого релікта настала нова епоха напрочуд бурхливого розвитку. В такому разі не виключено, що Андріах Шейхцері не тільки розмножуватиметься кількісно, а й еволюціонуватиме якісно – і що наша наука матиме унікальну нагоду спостерігати принаймні в одного зоологічного виду потужний мутаційний процес. Те, що Андріас Шейхцері вміє прорепіти кілька десятків слів і навчитись кількох фокусів, з наукового погляду зовсім не чудо, хоча профани і вбачають у цьому вияв якогось інтелекту. Справжнім чудом є той могутній життєвий порив, що так несподівано і так ефективно розбудив для дальшого розвитку еволюційно відсталий і майже вимерлий зоологічний вид. Впадають в око й деякі особливі обставини. Андріас Шейхцері – єдина саламандра, що живе в морі. І це ще прикметніше – єдина саламандра, яка водиться в ефіопсько-австралійському регіоні, в міфічній Лемурії. Просто таки хочеться сказати, що природа раптом забажала надолужити одну з прогаяних можливостей – довести до кінця розвиток однієї з життєвих форм, які вона в цьому регіоні забула чи не змогла повністю використати. І далі. Дивно було б, якби в усій океанській області, що пролягає між японськими гігантськими саламандрами з одного боку і алеганськими з другого, не існувало жодної проміжної ланки. Якби Андріаса не було, нам, по суті, довелось би припустити його існування. Він, можна сказати, просто заповнив той вільний простір, який мав займати споконвіку згідно з географічними і еволюційними закономірностями. Хай там як, закінчував свою статтю професор, а на прикладі цього еволюційного воскресіння міоценової саламандри, ми в шанобливому подиві бачимо, що геній розвитку – ще зовсім не закінчив своєї творчої діяльності на нашій планеті. Хоч редакція потайки категорично вважала, що такі вчені міркування, власне, не годяться для газети, статтю надрукували. Незабаром професор Угер одержав від одного з читачів такого листа. «Вельмишановний добродію, торік я купив у Часлові будинок на Майдані. Оглядаючи будинок, я знайшов на горищі скриню зі старими рідкісними книжками, переважно науковими. Між сторінками прислового перекладу «Міркувань про катаклізми земної кори» Кюв'є 1834 року я знайшов вирізку зі старої газети і вичитав з неї повідомлення про якихось дивовижних ящерів. Прочитавши вашу чудову статтю про отих загадкових саламандр, я згадав про ту закладку з книжки і відшукав її.
Гадаю, що вона могла б зацікавити вас. А тому, як палкий шанувальник природи і ваш ревний читач, посилаю її вам. З глибокою пошаною, Найман. На доданому до листа клапті газети не було ні назви її, ні дати. За шрифтом і правописом її можна було віднести до 20-30-х років минулого сторіччя. Папір так пожовк і зотлів, що текст важко було прочитати. Професор Угер хотів був уже кинути папірець у кошик, але сама старизна того клаптика чомусь зворушила його, і він почав читати. За хвилину він шепнув «Сто чортів!» і нервовим рухом поправив окуляри. Ось який був текст вирізки. Про людоящерів. Ми вичитали з однієї чужоземної газети, що якийсь капітан англійського військового корабля, вернувшися з далеких країв, повідомив про дивовижних плазунів, котрих знайшов на одному невеличкому острівці в Австралійському морі. На тому острові є озеро з солоною водою, одначе з морем не з'єднане і вельми труднопроступне. Якось капітан із корабельним цирульником відпочивали на тому озері. Аж раптом із озера вийшли тварини на взірець ящерів, завбільшки з морського собаку чи тюленя, одначе ходять вони на двох ногах, і зачали химерно та зграбно вихилятися на березі, ніби танок вели. Капітан і цирульник із рушниць вистреливши, двох тих тварин уполювали. Тіло в них слизьке, бо шерсті й луски ніякої, тож вони подібні до саламандр. Назавтра по них прийшовши, мусили їх через сморід прикрити там і покинути – а матросам зволіли, щоб вони обловили озеро сітями і кілька тих потвор доправили на корабель живцем. Обловивши те озеро, матроси всіх ящерів у великому числі вимордували і лише двох живцем привезли на корабель, оповідаючи, що тіло в них має отруту і пече ніби кропива. Тоді тих ящерів посадили в кадуби з морською водою, щоб живими до Англії довезти. Та шкода, як минав корабель острів Суматру – ті піймані ящери, з кадубів вилізши і віконце в облавку під палубою відчинивши, вночі стрибнули в море і щезли. За свідченням капітана і корабельного цирульника, ті тварини вельми чудні і хитрі, ходять на двох ногах і кумедно дзявкають та плямкають. Але для людей не страшні ані трохи. Отож, їх, певне, можна слушно називати людоящерами. Ось що було в тій вирізці. «Сто чортів!» схвильовано повторив професор Угер. «Чому тут нема ні дати, ні назви тієї газети, що з неї хтось колись вирізав оце? І що то була за чужоземна газета? І як звався той один капітан? І який то був англійський корабель? І котрий острівець у Австралійському морі? І чому тоді люди не висловлювалися трохи точніше і, ну, трохи більш по-науковому? Адже це неоціненний історичний документ». «Острівець в Австралійському морі, так. Озеро з солоною водою. Видно, то був кораловий острів, атоли з важкоприступною солоною лагуною. Якраз підхоже місце, де могла б зберегтись така викопна тварина, ізольована від біологічно розвиненішого середовища в безпечній природній резервації. Звичайно, дуже розмножитись вона там не могла, бо в озерці не вистачило б для неї поживи. Це ясна річ», – сказав собі професор. «Тварина подібна до ящера». Але без луски й ходить на двох ногах. Як люди, отже, або Андрія Шейхцері, або якась інша саламандра, близько з ним споріднена. Припустимо, що це був наш Андріас. Припустімо, що ті проклятущі матроси вимордували його там у озерці, і на корабель попала живою тільки одна пара. Та пара, котра потім утекла в море поблизу острова Суматри. Тобто на самому екваторі, де біологічні умови дуже сприятливі, а кількість поживи не обмежена. Хіба неможливо, що така зміна середовища дала міоценовій саламандрі потужний імпульс до розвитку? Ми знаємо, що ці тварини були призвичайні до солоної води. Уявімо собі, що на новому місці вони оселилися в спокійній, захищеній морській затоці, де поживи вдосталь. Що ж далі? Переселені в оптимальні умови, саламандри почнуть розвиватися з дивовижною життєвою енергією. Напевне, так, думав у захваті професор. Саламандра невтримно рватиметься вперед шляхом розвитку, пхатиметься до життя як шалена. Вона плодитиметься без ліку,
бо в новому середовищі її і край поголовки не матимуть своїх специфічних ворогів. Вона заселює острів за островом. Дивно, правда, що деякі острови вона, розселюючись, ніби перескакує. А взагалі це типова міграція в пошуках поживи. Постає тільки питання, чому вона не розвивалася досі? Чи не пов'язане з цим фактом те, що в ефіопсько-австралійському регіоні нема, чи принаймні поки що не відкрито, ніяких саламандр? Може, в цьому регіоні протягом міоцену відбулись якісь зміни, біологічно несприятливі для них? Мабуть, так воно і є. Скажімо, з'явився якийсь специфічний ворог, що цілком винищив саламандр. Тільки на одному островці, в ізольованому озерці, міоценова саламандра збереглася. Щоправда, ціною зупинки в своєму розвитку, припинення еволюційного процесу. Вийшло щось подібне до туго скрученої пружини, яка не могла розкрутитись. Не виключено, що природа мала для цього зоологічного виду якісь особливі плани. Збиралась розвивати його далі і далі, підносити вище і вище, бозна на яку височінь. Від цієї думки в професора Угера аж мороз по спині пробіг. Хто знає, чи не мав Андрія Шейхцері справді стати людиною міоценової доби. І ось, маєте, цей недорозвинений вид несподівано попадає в нове, безмірно сприятливіше середовище. Накручена пружина еволюції в ньому розпростується. З яким життєвим розмахом, з якою міоценовою буйністю і нетерплячкою поривається Андріас на шлях розвитку? Як гарячково надолужує він сотні тисяч і мільйони років, прогаяні в еволюції? Чи можна думати, що він задовольниться тим ступенем розвитку, на якому стоїть нині? Чи зупиниться він на цьому ступені при такому еволюційному розгоні, свідком якого ми стали? Чи може він стоїть тільки на порозі своєї еволюції, тільки готується підноситись вище? Хто може сказати нині, до яких висот? Ось які міркування і припущення квапливо записував професор Владимир Угер, сидячи над пожовклою вирізкою зі старої газети і тремтячи від духовного захвату першого відкривача. «Пошлю це в газету», – казав він собі, «бо наукових журналів ніхто не читає. Нехай усі знають, глядачами якої великої природної містерії довелось нам стати. А назву дам таку – «Чи мають саламандри майбутнє?» Але в редакції «Лідових новин» тільки подивилися на статтю професора Угера і покивали головою. «Знов ці саламандри?» Наші читачі вже ситі ними по саму зав'язку. Пора вже дати їм щось нове. І взагалі, такі наукові розумування не для газети. Через це стаття про еволюцію і майбутнє саламандр так і не побачила світу. Далі буде. Ставте свої вподобайки і до зустрічі на каналі «Світ казок».